Історія все пам'ятає. Так, давайте завершимо наш огляд рівнянь Пелля декількома загальними твердженнями про те, що робити, коли у вас x квадрат плюс y мінус d y квадрат дорівнює не одиниці, а чомусь. Розглядаємо рівняння. Дорівнює якомусь число n, зокрема, коли там вилізає мінус одиниця. От. Ну і тут у нас буде одна лемка і дві теореми, які такі дуже файні, і я не буду їх доводити. Значить, лема. Якщо у вас є розв'язок рівняння, тобто AB, це розв'язок рівняння Пелля, яке дорівнює n. А UV – це розв'язок рівняння Пелля, яке дорівнює там, n. І якщо ви візьмете a плюс b корінь з d і перемножите на u плюс v корінь з d і одержите x плюс y з корінь з d, то x і y будуть розв'язком рівняння Пелля, якого здогадаєтесь? Ну, власне, m помножити на m. Доведення. Дивіться попередню лекцію, в якій я просто в окремому місці сказав, а ось тут буде доведення більш загального твердження. От. Ну, насправді, якщо у вас виконується вистави співвідношення, от, і ви візьмете, чесно порахуєте x квадрат мінус d y квадрат, так, ну, це різниця квадратів, так, от, підставите, розкриєте дужечки, все розгорнете, от. Ну, у вас видно, що це буде якраз а квадрат мінус db квадрат на у квадрат мінус db квадрат. От, ми це там робили, але там у нас і тут стояли одинички, і тут стояли одинички, ну і випливало, що розв'язки оцього класичного рівняння Пелля з одиницею, вони замкнені таким чином, так? А тут випливає, що, ну, якщо ви розглядаєте різні рівняння Пелля, але з однаковим d, да, то ось таке перемноження, ну, доходить вам розв'язок якогось іншого рівняння Пелля. З тим самим d, але іншою правою частиною. Зокрема, якщо у вас тут буде стояти мінус одиничка, і ви почнете множити розв'язки, значить, помножили два розв'язки, вийде дорівнює 1. Помножили три розв'язки, дорівнює мінус 1. Помножили чотири розв'язки, дорівнює знову 1. І так далі, і так далі, і так далі. І це дозволяє нам сформулювати теорему, яка практично повністю повторює теорему про розв'язки рівняння Пелля з одиничкою, яку ми щойно довели. Нехай у вас x1, y1 це мінімальний розв'язок рівняння x квадрат мінус d y квадрат дорівнює мінус 1, якщо він існує. Так? Тут треба вже казати, що це рівняння, ну, воно може не мати розв'язків. От. Але якщо розв'язки є, то нехай оце от такий розв'язок, в якому y1 не менше одиниці. Перевіряти на кожному кроці. Ну, так, да, строго більше нуля, або не менше одиниці. Ось. Тоді, якщо ви розглянете всі можливі степені з плюс-мінус відповідного гауссова цілого,
пеніка, яка відповідно ціла. Коефіцієнти цих чисел дають усі розв'язки рівняння пиля з мінус одиницею і рівняння пиля з плюс одиницею. Коли К не парне, то це буде для мінус 1, а коли К парне, то буде для плюс 1. Тобто при К дорівнює 2Т, це буде рівняння, де одиниця, а при К дорівнює 2Т плюс 1, це буде мінус 1. Зокрема, якщо ми розглянемо квадрат цього числа, то ось ці коефіцієнти x2 і y2 – це буде розв'язок рівняння пиля з одиницею, який є мінімальним, тобто базовим. Це x2 і y2 – це буде мінімальний розв'язок. Якщо ви подивитесь на цю конструкцію згори, да, у вас є генератор, да, таке число, всі степені якого утворюють абсолютно всі розв'язки одразу двох рівнів. От. А всередині послідовності степенів, якщо візьмете кожну другу степень, ну всі парні степені, то вони утворюють свій підцикл, який конкретно описує розв'язки цього рівня. Доведення цієї теореми просто дословно повторює доведення теореми про ось це рівняння. Тому що, якщо ми розглядаємо ось такі числа, да, такі рівняння, його розв'язки, вони теж замкнені, ну, замкнені разом з розв'язками з цього рівняння. Так? От. Вони теж впорядковані природним чином по координатам. От. І спряжені там теж рахуються як належно. От. Ну, такі знаки якось змінюються, але тим не менше. Тобто, берете доведення першої теореми і плюси на мінуси міняєте буквально. От, і одержуєте те, що потрібно. Вот. Да? Да. Так, а що тепер робити з рівняннями, в яких не одиниця і не мінус одиниця? Чи можна у них знайти розв'язки? Можна! Так, тряпочка. Давай. Ми тебе залишимо. Просто вже на цій дошці, здається. Нічого не видно. В принципі. Оберемо якийсь розв'язок рівняння пеля з одиничкою. Так, тобто нехай W, так, я його тут позначав. Нехай буде x1 плюс y1. Не обов'язково насправді тут брати саме мінімальний розв'язок, але мінімальний найкраще для цього всього. Такий, що x1 в квадраті мінус d, y1 в квадраті дорівнює 1. Значить, такі розв'язки завжди існують. От. Тоді... Значить, усі розв'язки рівняння
x квадрат мінус dy квадрат дорівнює m, описується таким чином. Тобто воно описується коефіцієнтами чисел. Значить, x штрих плюс y штрих корення з d помножити на W в степені k. Так, давайте поставлю у ТВ, щоб штрихи не затуманювали свідомість. Значить, де у і В, відповідно, буде якийсь частковий розв'язок вашого рівняння. Навпіл, ну, m за модулем, m теж може бути від'ємним. А тут буде корінь з W плюс 1 поділити на корінь з W. А V за модулем не може перевищувати корінь з m поділити на 2 корення з D. І тут відповідно так само. От. Завершило формулювання теореми. От. Доводити не буду. Але подивіться, власне, що вона нам дає. Порівняйте з тою теоремою. Тобто тут ми що стверджували? Що в нас є якийсь розв'язок мінімальної додатні рівняння з мінус одиночку. Його може не бути. Але якщо він є, то його степені породжують розв'язки як рівняння з мінус одиничкою, так і рівняння з плюс одиничкою. Значить, яким чином породжують? Ви берете ось степені і парні дають вам таке рівняння, непарні дають таке рівняння. Але що таке непарний степінь? Ви берете один раз число x1 плюс y1 корінь з d, а далі ви фактично берете x2, y2 в якомусь степені. Ну, буде тільки степінь на 2t, а просто t. Так? Тобто всі розв'язки цього рівняння будуть описуватись як добуток один раз такого числа і якоїсь степені з такого числа. Да? От. Ну, власне, друга теорема, вона це твердження узагальнює. Вона каже, що ви можете розглядати замість мінус одинички взагалі довільне число. Оце e може бути додатнє, може бути від'ємним, головне, щоб ціло. Так? От. І якщо ви знайдете хоча б один нетривіальний розв'язок, то ви будуєте з нього одразу нескінченну серію розв'язків, просто множивши на фактично усі розв'язки рівняння з одиничкою. Так само, як у вас, знову-таки, в системах лінійних рівнянь, якщо там права частина не дорівнює нулю, то ви берете один частковий розв'язок, і до нього додаєте всі розв'язки системи рівнянь, яких права частина дорівнює нулю. Так? І одержуєте абсолютно всі розв'язки. От. Ну, це, знову-таки, доволі типова конструкція в алгебрі. От. А друга частина теореми каже, що ось цей розв'язок, якщо він існує, він не може бути довільним, він обмежений. От. І, відповідно, ну, берете, просто перебираєте всі числа від нуля до ось цієї границі. От. І брутфорсом перевіряєте, вийшов розв'язок чи не вийшов. І для кожної пари U і V, яка виходить ну, частковим розв'язком нашого рівняння, ви одразу будуєте всі нескінченні серії розв'язків.
Тих серій, відповідно, може бути тільки скінченна кількість. Сама серія не скінченна, але їх кількість скінченна. От. І ну, обмежено бачити корінь абза. Чому нам вигідно брати Y, ну, X1, Y1? Тому що бачите, тут ще обмеження від W залежить. От. А X1, Y1 дають найменше можливе значення W, відповідно, нам тут найменше перебирати буде, коли ми будемо шукати розв'язки. Ось. От. Тобто сама ця теорема по собі вона доволі потужна. Там просто доведені громістке. Ну, дуже громістке. Я не люблю громістке доведення, тому кому цікаво, в мене є записане. От, тому я скажу. От. Ну і фактично на цьому ставиться жорнюча крапка, тому що ну, все, ми все, що могли з рівнянням Пелля зробити, зробили. Ми розв'язали рівняння Пелля, коли воно дорівнює одиниці, коли воно дорівнює мінус одиниці, коли воно дорівнює будь-якому числу. Для деяких є повним квадратом, для деяких є неповним квадратом. Ось. Все. От. Ну і педагогічна практика вимагає від мене, щоб я вам показав приклад, як ми розв'язуємо рівняння Пелля з урахуванням ось цієї всієї байди. От. Ну я, мабуть, тут зроблю паузу, щоб приклад був окремим уроком.